Поліцейські опитали усіх громадян, які в ніч вбивства перебували на вокзалі, пасажирів, які рухалися потягами через станцію Рудниця. Встановили, що ймовірний зловмисник може перебувати на Кіровоградщині. Чоловіка затримали за місцем проживання. Кримінальне провадження розслідується за статтею 115 Кримінального кодексу. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. На даний час він затриманий, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За попередньою інформацією слідства, між затриманим та місцевими жителями на залізничному вокзалі виник конфлікт. Це сталося під час стоянки потяга. В бійку втрутився і загиблий. Молодий чоловік отримав ножове поранення грудної клітини, внаслідок якого помер на місці події. Я дуже сильно плакала, піднімала, побачила, я в нього дуже глибокі рани. Рана була дуже велика, за кружки, от такої прямо як круг. Вирізаний. Винуватець трагедії каже, вбивати не хотів. Я купив в рибаковці такий невеличкий ножик, рибка. І все, я вспомнив, що він у мене. Та я його достав, думав, він злякається, та й собі хоч сміється, що мені з дітьми тягати. Ну і він не злякався, так і ногами, і руками махав. Підозрюваний свою вину визнав та розкаявся у вчиненому. Для з'ясування усіх обставин злочину проводяться слідчі дії. Призначено низку експертиз. Ольга Солдатенко, Дмитро Степанов, ТНВ.